права демократична держава. Серед цих цінностей право на мирний протест, право на самовиявлення, право на життя і право на вибір. На Майдані режим Януковича забрав у людей ці права, точніше намагався забрати. І люди спочатку у мирний, а потім відповідний спосіб коронили свої базові права, які є закріплені у всіх основних міжнародно-правових документах. 5 років, крок за кроком, ми намагалися будувати державу правову і демократичну. Не можна сказати, що не було складнощів, але крок за кроком почали діяти і правові інститути. Крок за кроком цінності вкарбовувалися в нашу українську реальність. І виховувалося молоде покоління, для якого ці базові права на фоні української державності ставали апріорними, тобто незаперечними. Коли ж люди вирішили вибрати те, що вони вибрали, виявилося, що режим Зеленського – це не просто режим потерпілості, ницості, гнидості і брехні. Виявилося, що це режим гірше Януковича, тому що він намагається засудити, знищити, притягнути до відповідальності людей за те, що вони боронили свої базові права людини. Сьогодні ми маємо ситуацію, коли Зеленський забув задекларувати там 5 мільйонів свої вілли і відпочинки. Результат – є справа щодо цього? Є відповідальність? Ні, але намагаються розігнати Конституційний суд. Ми маємо 13 підвищених справ по корупції в Верховній Раді. Чи є підозри? Чи є якесь просування по цих справах? Ні, тому що це свої. Але ж є не свої, з якими треба розібратися. Є ті, які не будуть мовчати. Тому ми маємо ситуацію з тим, що Зеленський віддав Цемаха, який мав відповідати за збитий український літак, за збитий літак МГ-17. Ми маємо відданих Москві беркутівців без кари жодної, а тепер вони ще являються і починають кричати, що це вони, виявляється, були жертвами на Майдані. Ми маємо справи, близько 60 справ проти президента Порошенка за те, що він захищав державу, за те, що він давав накази про оборону від московської агресії, за те, що він дістав Томос для України, за те, що він підписував закони, які будували українську державу. Ми маємо справи проти В'ятровича, ми маємо справи проти Парубія, ми маємо справу тепер проти Тетяни Чорновол із потенційним, або зараз, як вийде, врученням підозри у серйозному звинуваченні. Чи вони намагаються знищити конкретно кожного з нас? Я думаю, що ні. Вони просто розправляються з тими, хто найголосніше говорив і найчіткіше діяв. Що ж вони насправді намагаються зробити? Вони намагаються вбити в нас віру, що боротьба за правду і справедливість може бути успішною. Вони хочуть, щоб в людей не те, що опустилися руки, а щоб люди навіть не пробували захищати себе. Коли люди не пробують захищати себе, як це сталося напередодні 32-го, тоді починаються такі лиха, як голодомори. Якщо сьогодні перестати боротися, вони будуть тільки наступати. І сьогодні так ми тут, і команда Європейської солідарності, і депутати попередніх скликань, і активісти, і небайдужі люди. Тому що сьогодні, з одного боку, боротьба за Тетяну Чорновол, за правду і справедливість у її конкретній справі, але також це є боротьба за правову державу, де не потерпілі диктують правила, де не потерпілі командують ручними ДБРами і генпрокуратурами, а де є закон –
оголошу так, що кожному Катюзі буде по заслузі. Що кожна справа, добра чи погана, вона вертається бумерангом. Тому наголошу, що для потерпілого його посіпак Ростова не вистачить. Вони будуть відповідати перед українським народом. Слава Україні!